цій серії, якщо передивитися, є такі білі кусочки на кожній роботі з різного краю. Ну, така нібито якийсь рух, гра, таке залишений оцей білий. Це, скоріше, зображення якихось нематеріальних речей, це, ну, наприклад, пам'ять. За кожною роботою є якась подія або якесь місце. В основному без резинок, бо олівець він не витирається і просто розмажеться. І тому треба вже так робити без витирання. Якщо десь промахнувся, то треба, наприклад, якщо потрібно зробити якийсь тон і десь взяв сильніше, то вже потрібно всю роботу доробляти, дотягувати до цього тону.